Знати Манхеттен – це знати Бродвей, тому давайте спростимо знайомство з Нью-Йорком, обмежившись тим, що є найцікавіше впродовж цієї 20-кілометрової вулиці Манхеттена, від його північного краю до нижньої частини острова. У магазині Zabar's величезний вибір імпортної їжі. Тут можна взяти дуже смачну випічку і вирушити з нею на сніданок до Tiffany's. По дорозі на схід сідаємо в автобус біля музею природознавства і перетинаємо центральний парк поперек. Виходимо на зупинці біля Українського інституту Америки, йдемо на північ у Metropolitan Museum або на південь по Медісон до 59-ї вулиці. Якщо ж ви вирішили відвідати Мет, то недалеко від нього є віденська кав'ярня і музей з картиною Густава Клімта «Золота Адель». Також тут можна знайти книги про Бруно Шульца і Львів. Звідси ви можете продовжити подорож в кареті, на велосипеді або спуститись в метро. Кожна станція підземки відома своєю унікальною плиткою та мозаїками, що відображають історію району, в якому вона знаходиться. Якщо ж ви підете пішки на зменшення вулиць по Медісон-Евеню, то по дорозі побачите багато красивих вітрин, а також магазин, де можна придбати рушницю. Зверніть увагу на те, що головні дизайнери Fashion Avenue – вихідці з України. Ральф Лорен, Дона Каран, Келвін Клайн. Логотип Ів Сен-Лоран був розроблений художником Кассандром, який народився в Харкові. Після селфі з пиріжком варто побачити театральний район, який приведе вас до площі Таймс-сквер. На Бродвеї вас може зацікавити магазин з балетними пачками і пуантами. Придивіться на вивіски давно зачинених крамниць. Це все, що залишилось з 30-х років минулого століття, коли місто розбудовували в стилі арт-деко. На 34-й вулиці знаходиться універмаг Мейсіс, заснований подружжям, яке загинуло на Титаніку. Тут, напроти Медісон Сквер Гарден, можна недорого перекусити у типовому для Нью-Йорку Open Buffet. Спускаючись по Бродвею через маленьку Італію в напрямку Чайнатаун, вам зустрінеться осівняк, в якому був розташований головний відділ міліції, а також будинок навпроти, в якому жив наш земляк з Золочева Артур Феліх, фотограф-криміналіст, відомий як Уіджі. Пісня, яку ви чуєте на початку фільму «9,5 тижнів», коли героїня проходить саме цим провулком на Чайнатаун, була заспівана українкою з Канади Любомирою Ковальчук. В Чайнатаун, окрім Канал-стріт, раджу відвідати магазин Pearl River Mart. Декілька улюблених місць. Найсмачніша піца «Артішок», чорний житній хліб з пекарні «Бальтазар», лате у Starbucks, вінтажний магазин військового одягу «Кауфман», порт, куди часто приходив композитор Антонін Двожак. Звичайно, якщо в Нью-Йорк приїжджають люди, які Америку бачили лише в голлівудських фільмах, скачаних на торрентах, то вони помічають тут лише сміття і їдуть назад незадоволені. Але є ті, хто першим пунктом йде по місцях досягнень представників свого рідного етносу. Адже це варте черг і дорогих квитків, щоб побачити найкраще кіно наяву з ноткою історії.